Я не знімала вам десь. Затупила. Не знімала. Як є. Дитина розносить хату. Дивіться, яку машину йому купили. Це тато йому купив, бо він чемний хлопчик. Оце ми думали, ми купили велику машину пожежну, але ні. Є ще більші. Тепер він ще хоче таку швидку допомогу. І забула. І ще якусь там, коротше. Зима на вулиці. У нас сьогодні яке? 30. 30 січня, хоча сказати, грудня. 30 грудня. У нас тут трошки кипіш. Ми тут тусим. Перестановку зробили. Я не пам'ятаю, чи я вам знімала. Тепер диван там, стіл тут. Це, коротше, набагато зручніше. А в великій кімнаті нам привезли диван. Але може я вам це вставляла, бо Андрій мені щось знімав, як його складали. То я вам ставлю, як його там складали. Так, народ, привезли нам, походу, диван. Ще ніхто не дзвонив, але судячи по всьому, що несуть до нас пуфіки. Зараз, напевно, будуть дзвонити в домофон. Щось тишина. Оцей пуфік тільки що з нього витягнули пуфіки і занесли в сторону. О, дзвонить Юра. Моє відео продовжиться потім. І так, що ми маємо? Куртка чорна, куртка сіра. Ой, стоп, маємо дивани. Зараз ще кілька частин занесуть. А вон Сонька стоїть на зарядженні, бо ти мені Іра залишила її розрядженою. І так буду знімати звітом. Ну, що є, то є. Максимчик, тебе дивани! Каже, ура! Ура! Ручки вверх! Ура! Ура! Радості повні штани. Тепер каже він, це мій диван. Ні! Це мій диван. Це мій! Завершили, хлопці, монтаж. Монтаж тривав десь, якщо не враховувати занос і, ну, коротше, винесення все на поверх, десь хвилин 25-30. Досить швидко оперативно. Тато, я йду в парк. Отакий у нас новий диванчик. Тато, я йду в парк. Іди. Чи ви вже бачили? Коротше, не важно. Тепер тут зовсім інтимно стало, зовсім супер-пупер. Наша ялиночка тут отак стоїть. І по телеку ми дивимося весілля на осліп. Старі передачі. Отак. Добавила мишок таких. Ну, коротше, тут всяко потрапляло. Це мені привезли. Привезли мені. Гадайте, звідки? Та й отаке, все потрошки додавала. Що? Злетіли носії кінжалів. А, так, і в нас тривога, взлетіли носії кінжалів. Я бачила. А ще їм зараз покажу. Де що? Ось вони. Можу дістати. Гадайте, звідки? Звичайно, з Данії, з країни, де щасливі люди. Ось так. Копенгаген. Ну все, буду вам сьогодні щось знімати. Ух. We'll be right back.
Я за пылесосом. Я так. Я на пылесосом. На пылесосе, скажи. Пылесос. Так, ось так виглядає наш диван. Максим тут пилососить. Ось так от у всій красі. Все потрібне! Подушки. Така тканина. Вже кіт її пробував дерти. Вже сюди розливався шоколад. І нормально. Нормально. Мені подобається. Ти поремонтував пилесос? Квітри, так. І отут така красива дівчина. Це мені подарували на Миколая. Така краса з мохом зверху кольорова. Такий, що довго стоїть. Дуже гарно, правда? Дуже в тему тут вона. Ну, мені в тему, щоб декілька білих вазонків, і якось би воно поєднувалось. Єдине, що через те, що цей диван, він новий, від нього ще є оцей запах з виробництва, і він ніяк не вивітрюється. Але я думаю, що він вивітриться за пару, скільки тижнів, тому що у Максима, коли ми йому поставили ліжко, теж десь місяць був оцей запах виробництва дерева, клею, обробки. Ну і тут так само, ми ж не можемо диван попрати. Ну напишіть, як вам такий от диванчик. Мені здається, він прям тут в тему. Колір так, як я хотіла. Система так, як я хотіла. Коротше, все, як я хотіла. Ножки такі, як я хотіла. Все, як я хотіла. Щоб ви розуміли, ми з проєктантом домовлялись за все, за розмір всього, що тут є. Обговорювали розмір всього, що тут є. А оці дві подушечки, вони вийшли з тої тканини, що в Максима обивку на ліжку ми робили, в мене лишився кусок тканини. І от я попросила, щоб вони мені замотили дві подушечки. Думаю, може було ще дві такі. Ці подушечки дуже зручні. В цілому таке. І от просто, от такого звичайного сірого дивану, зі звичайною розкладкою, подушками, в прикольній тканині. Не було в магазинах, розумієте? Не було, скільки магазинів ми обійшли, такого дивану ніде не було. Нічого такого особливого, нічого особливого, простий диван, якого не було в магазинах. Ксимко пилесосить, допомагає мамі, як мама пилесосить. Що тут я зараз помою підлогу. А ну, Максимко, скажи, тобі подобається диван? Подобається? А як ти його любиш, диван? Як ти стрибаєш на диван? Значить, Максим на нього пісяв. О, так здорово! Це твій диван? Йому дуже сподобався диван. В його житті ще такого дивану не було. Ну що, пішла на кухню, ми тут прибираємо, а то завтра ж Новий рік. Треба навести порядок. Андрій тут. Там перед тим, як ти на український кордон заїжджаєш. Оце прати. Оце. Ой, оце все прати. Отут величезна куча. І вже три пралки відпралося. Ще одна береться. Коротше, де ми це будемо вішати, поняття немає. Ну, до речі, так, не знаю, чи я вам показувала, отой плед, який замовляла. Блін, у нас в кімнаті, звісно, освітлення супер-мега яскраве. Оцей плед зі сніжинками, пам'ятаєте, я вам показувала? От ми ним отак ліжко застеляємо. Ну, трохи криво, бо я спішила. Ну, суть понятна, да? Він такий тоненький, легенький. Прямо мені дуже сподобається, світло-сірий. Колір дивану. Отак. Гатенький плед, це з сенсею. Це теж все прибирати, це теж прати. Краще, куча всього. Як завжди, перед Новим роком куча справ. We'll be right back.
всім добрий ранок. У мене зараз буде датський сніданок. Ось такий рис. І до нього ось такий вишневий соус. Тут досить велика баночка. Я її всю не з'їм, бо це на двох. Тому зараз собі відділю. Це треба їсти холодним. Воно солодке з горішками. Соус. Блін, вам не видно. Ну, воно таке червоне всередині і солодке. Типу як варення, коротше. Тільки з вишеньками. Ну, все, смачного мені. Я тут трошки вмивалася, у мене футболка мокра, бачила б ви, як я вмиваюся, у мене мокре все. Я спочатку думала, що цей рис треба підігрівати, але я його спробувала так, ніби не треба. Це рисова молочна каша з горішками і вишневим джемом. Якби я жила в Данії, я б таке їла. На швидку руку, коли не встигаєш поїсти, я б таке їла. Але не кожен день, тому що я не люблю солодкі сніданки. Я люблю більше солененьке. Прям топчик. То любий рис. Молочне. Не дуже солодке. А з цим вишневим джемом ще додає якоїсь кислинки, він в поєднанні дуже смачно. Як щось супер ніжне, легке, таке щось дуже повітряне, от таке на смак. Супер мега повітряне щось. Можна їсти. Чого смачного? Добрий вечір, ми вже вдома. Ми з Андрієм трошки лишали малого мамі. Ходили в центр. В центрі просто купа. Уйму народу. Просто нема де встати, нема де припаркуватись, нема як пройти. Просто дофіга людей. Цього року... Як і минулого року. Новий рік це для мене, знаєте... Ну, просто день. Але... Треба якось... давати цьому дню значення, бо ми самі себе робимо щасливими. Тому ми з Андрієм вирішили це пройтись в центрі, сходити в кафе, в ресторанчик такий а-ля Марево, називається Львові, дуже смачний заклад. Такі помірні ціни, ну такі середні, грубо кажучи. Може навіть на щось трошки вище, ніж середні, але там дуже смачно. Ми поїли. Нам подзвонила мама, сказала, що Максим дуже сильно впав. Ми дуже гнали додому, тому що в нього кров з носа текла, коротше. Не міг закінчитися цей рік нормально. От. Як ми проведемо свій вечір? Зараз 8 година, Андрій вкладе дитину спати. Я їй дороблю олів'єшечку, якусь канапочку з намазочкою. У мене є мій подарунок на Новий рік. Андрій мені подарував проєктор. Ми включаємо на проєкторі якісь новорічні фільми.
Можливо, я зварю глінтвейн, зараз побачимо, тому що чи є сенс варити глінтвейн, якщо я його не вип'ю? Зараз побачимо. Ну, головне це олів'єшечка і хлібчик з намазочкою. Є ще пюрешечка, може знадобиться. Є ще бамбук і кімчі. Так що щось такого захочете, знаєте, азіатського, гостренького. І все. Сідаємо. Їсти і дивитись кіно. Такий у нас Новий рік. А завтра просто весь день збираємося сидіти вдома і дивитись фільмець. Бажаю вам теж, щоб на ваш Новий рік все прийшло тихо, мирно. Попри те, що зараз тривога. І як я не помиляюсь, то вже вибухи якісь в Києві. Ніби було написано. Почитати, ну чекайте. Вінниччина спрацювала ППО. Запуск в бік Дніпра. Львівщина незабаром загроза. 24 ракети типу «Калібр». Пуски на Херсонщину. Київщина шахеди. З Київщини шахеди на Житомирщину. Київ вибухи, да. Ну коротше. Ситуація така собі. Ситуація така собі. Називається «Мстя за Білгород». Нам їм мститись, не перемститись. Бажаю вам цього року. Бажаю вам... Знаєте, і не побажаю спокійного закінчення року. І якби навіть якщо побажаю наступного року, щоб все було в спокої і ви здійснювали свої плани і мрії. Хер це щось збудеться, бо зараз ми не можемо планувати, не можемо нічого взагалі заздалегідь ні про що думати. І взагалі нас таке якась повна жопа, і якби я не хотіла вам якось позитивно казати, що ну ні, моя мама намагалася виїхати з України 15 годин на кордоні, 15 грьобаних годин. І це все через те, що в кожного чоловіка, який приїжджав на кордоні, просили додаткову довідку з ТЦК, що він має право виїхати і на який термін. Хоча закон про цю довідку, який повністю суперечить законам України, не будемо вже на це зважати, да? Навіть не прийнятий. Не буду навіть вам розказувати, як жінки автобусів перекрили лінію для машин, щоб пустили їхні автобуси, де є тільки жінки. Коротше. Ну що, ми зараз зробимо зі ютуба? Зараз і автобус проженемо. Проженемо всі автобуси. Та пустіть від 7-ї ранку. Я розумію. Ну але блін, пропускають всіх, кого хочуть, крім автобуса. Стійте, пустите, я ж вам не даю спокій. Умничка. Все добре. Головне, що то пошвидше прийшло і ви поїдете. Я не знаю, який буде наступний рік, але бажаю вам сили і терпіння. Терпіння, сили. І от щоб цей дух наш не падав. Не треба оце, о Боже, та коли ж це закінчиться? Ой, та мене вже це замахало. Да, воно так у всіх. Ну треба бути сильними. Треба бути сильними. Треба, щоб був оцей дух перемоги. Все буде. Все буде. Дякую вам всім за перегляд. До наступного року. Хоча це відео ви, напевно, вже побачите в наступному році. Тому що зараз ситуація моїй сім'ї. Немає я можливості вам взагалі нічого монтувати. Не виходить. Ладно, пока-пока.